Російські добровольці продовжують успішно здійснювати рейд у Білгородській області. Про це у своєму телеграм-каналі проінформував активіст та волонтер Сергій Стерненко. За його словами, бої на Білгородщині продовжуються, а Збройні сили РФ втрачають контроль над населеним пунктом Нова та Волжанка. Російська армія втрачає контроль над населеним пунктом. У БНР на вулицях працюють повстанці. Йдеться у дописі. Тим часом спільнота «Інформаційний опір» стверджує, що російські війська втратили контроль над 4 населеними пунктами Білгородщини. За їх даними, активні бойові дії, в яких беруть участь добровольці РДК і Легіону «Свобода Росії», тривають одразу у 10 населених пунктах.